Добрий день, ми з заводу платимо. Добропільчанка Валентина Шкуренка за комунальні послуги платить справно. Особливо заводу, жінка каже. Хоча останнім часом її якість не дуже і подається за графіком, але головне, що все ж таки тече з крану. Хотілося б, щоб вода йшла цілодобово, але я розумію, що зараз не той час. Але таких добросовісних платників наразі дуже мало, каже директор Добропільського водоканалу Олексій Полтавець. Наразі підприємство отримало лише 40% платежів. Я розумію, що, може бути, качество не відповідає, але, щоб розуміло наше населення, насоси не працюють, електроенергією користуємося, бригади, як би ні було, не виїжджають, устраняють аварії, як по поривам на водопроводних сітях, так і по заторам на каналізаційних сітях. Однак, незважаючи на фінансові труднощі, підприємство не тільки ліквідовує аварійні ситуації, а й проводить планові ремонтні роботи. Наразі у самому розпалі будівництва підвищувальної насосної станції в одному з найпроблемніших районів Добропілля. Це міні-повисительна станція, та, яка буде підхватувати воду і додавати давлення в верхню частину міста. Как би ні було, но по часам вона буде золотого колодця. Наразі в громаді вода подається за графіком по 3 години вранці та увечері. Надходить вона з 2 джерел – з артезіанської свердловини у Золотому колодязі та Карлівського водосховища. Оскільки запасів останнього вистачить ще на 60 днів, напрацьовується схема споживання води виключно зі свердловини. Є альтернативне джерело водопостачання і для жителів Білицького. У разі спустошення Карлівки вони отримуватимуть воду з водяного. Є такий шурф шахти Водянська. Там ще в 2014 році було встановлено насосне обладнання при фінансуванні ДТЕК. І якби на даний момент воно іспитано. І в случае остановки і по Карловському вода, по Карловській насосній станції планується подавати воду із шурфа поселка Водяна на поселок Водяне і на город Білицьке. Тож жителі Добропільської громади без води не залишиться, запевняє керівництво місцевого водоканалу.